32 роки тому сталося те, про що тодішня влада воліла б мовчати. Аварія на Чорнобильській АЕС. Ця подія офіційно набула розголосу лише через два дні після непоправного випадку. 26 квітня 1986 року два теплових вибухи та знищення четвертого енергоблоку ЧАЕС зруйнували мирне життя мешканців Чорнобиля та згодом понівечили здоров'я тисячам ліквідаторів. Про ці разючі до болі слова дізнались не одразу. Про те, що на Чорнобильській атомній електростанції стався вибух, місцевих мешканців повідомили та розпочали евакуацію лише наступного дня, після катастрофи 26 квітня 1986 року. Цей день в історії України та сусідніх держав запам'ятають навіки. Тут, у сквері Дружби, зібрались, аби віддати честь загиблим та подякувати живим, хто власними руками ліквідував наслідки радіоактивної атаки. У більшості із цих людей так званий чорний біль забрав головне – здоров'я. Ще молодих хлопців тодішня влада примусово посилала у невідомість. От і Чорнобиль. Між прочим, не тільки я його ліквідував, я його ще й строїв. Перший блок я його строїв. Пан Петро зі смутком згадує той час. Говорить, що ніякі нагороди не замінять побаченого власними очима жаху. Мені здоров'я потрібне, а кишки в мене вирізали. Не за те, що я медалі цепляю, понятно? А за те, що я там їх поразив. Очки знаєте, що я одягаю? Я їх раз в году одягаю, щоб сльози не бачити. Після обмеження пільг минулої влади їм вкрай тяжко жити. До того ж, їх здоров'я не у найкращому стані. Мовляв, навіть у лікарні з них здирають останнє. Лічення платне, все платне. З свого кармана все. От і все, весь розовок. Пенсію обіцяли людську, а пенсії немає. Вікон немає. Кроваті залишилися, що комуністи ще нам оставили. Ліквідатори вже мітингували під стінами міської ради, аби на сесії нарешті ухвалили рішення щодо звернення до Кабміну із переглядом справи чорнобильців. Із другої спроби депутати врешті-решт проголосували. Я хочу запевнити всіх ліквідаторів, що ми ніколи не забудемо, і сумчані українці будуть завжди пам'ятати ту ситуацію. Міська влада 836 тисяч виділила для того, щоб забезпечити і ліками, забезпечити санаторно-курортне лікування чорнобильців. І далі ті пропозиції, які будуть йти, що стосуються і пільг на проїзд, вони всі будуть забезпечуватися міською владою, міською радою. Окремо міський голова зазначив, що будуть облаштовувати і сквер чорнобильців, адже окрім пам'ятнику тут немає елементарних лавок, аби ліквідатори на милицях та похилого віку почувались комфортно. Ці люди сподіваються, що 32 роки по тому про їх неоцінений вклад на благо інших громадян нарешті будуть не тільки говорити, а й діяти реально, поки вони ще можуть це оцінити. Анастасія Островкова, Юрій Гребенюк, новини СТС.